Ты жмешь и все. Вибігається Гірілович Штормида. За ними готується Валіщук, Валіолог, Єгон. За ними дівчата Долінська та Дівченко. За ними Поков, Кирюш.
Сейчас право, покажи. Давай, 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 давай. Здесь не право. Сбежай. Стоп! Я защищу. Все! Встречай! Спасибо.
площадку. В цьому поєдинку з рахунком 5-0 перемогу отримає спортсмен в червоному куті. Викликається Волощук Валюло. За ними готується Навіцька Данильченко. За ними Боков Кирюш. Миновский
Тимошенко. Левая правая, давай. Ну, Никита, правая. Никита, правая. Никита, правая.
цьому поєдинку з рахунком 5-0 перемогу отримає спортсмен в чорному куті. Волощук із Кожедона. Викликаються дівчата 2002-2003, вагова до 60 кг.